На Рахівщині у родині Каленюків відбулося велике свято. Чудова жінка, прекрасна мама, хороша бабуся та прабабуся Агафія Василівна Каленюк відзначила свій 100-річний ювілей. Рідні розповідають, що життя пані Агафії було далеко нелегким. Виховала сама, без батька. Працювала тяжко все життя. Відриці в селі тут недалеко. Все життя там. Працювала в лісокомбінаті. Там була колейка, працювала спочатку на колейці, а потім на нижньому складі, на лісопильці. Тяжко дуже, тягала ті доски. Розказувала, що в свій час була сама старша дочка в сім'ї. І вона одна єдина із сім'ї, її тато не дав до школи. Тобто залишив її так, якби на господарювання. І за те, що вона не ходила в школу, була безграмотна, навіть на її паспорті було написано безграмотна, в тому радянському. Її батько мусив відсидіти 15 діб в цьому, під арештом. Вона була сама старша, тобто піклувалася про всіх своїх менших братів. Потім вже дозріла віку, народила своїх дітей, виховала. Потім так сталося, що мусила виховувати внуків, та ще й правнука, який, як ми знаємо, загинув ото. Пані Агафія, за словами рідних, усе життя є людиною скромною, працьовитою та життєрадісною. Вона ніколи нікуди не спішила. Взагалі. І ніколи не запізнилася. Так треба вміти. Я знаю. Дуже скромна, дуже проста, без гордині, без нічого. Взагалі. Просто. До слова, на честь правнука пані Агафії Олексія Каленюка, бійця 128-ї гірсько-піхотної бригади, який загинув у липні 2014 року на Луганщині, назвали вулицю у місті Рахів. Загинув в зоні АТО ще тоді. І теж були такі часи, що він десь цілий рік проживав із бабкою. Тобто бабка його теж виховувала. Каленюк Олексій. У нас по всіх трьох героях, які загинули з Рахова, поіменували вулиці. У такий день привітати пані Агафію завітали голова Рахівської громади Віктор Медвідь та помічник народного депутата України Василя Петьовки Михайло Штевко. Побажати вам здоров'я, щастя, дякую. Любові від рідних, від близьких і всього-всього найкращого. І ще далі жити у здоров'ї і радувати своїх дітей, внуків, правнуків і всього-всього найкращого вам. І ці подаруночки прийміть від Василя Васильовича і це вітання. Ну і там, звичайно, подарунки. Уся Рахівська територіальна громада щиро вітає вас із гарним таким ювілеєм. У нас усіх сьогодні припіднятий настрій. Ми знаємо, що цей настрій панує у всієї вашої родини, ви гордість громади, ви гордість нашої всієї України. Заслужити 100 років у доброму здоров'ї у Господа мають честь тільки особливі люди. Рідні пані Агафії бажають усім довгожителям нашого рідного Закарпаття усього найкращого. Ми мали спокій, ми мали якийсь такий менший-більший достаток, тепло, повагу від близьких, рідних. Що ще треба?